38-річного Юрія доправили до литовища Дніпра гелікоптером, а звідти швидкою одразу до відділення політравми лікарні Мечникова. Військовий розповідає, отримав поранення в Павлівці, неподалік Маріуполя. Він та троє бійців потрапили під обстріл на чергуванні. Побратими, каже Юрій, залишилися неушкодженими, а ось він не втік від знаряду. Його уламки завдали сильних травм очам та нижній кінцівці. Почався мінометний обстріл. А потом беспилотник, который корректировал минометный обстрел, сбросил в окоп ВОХ, гранату осколочную. Как раз когда я двигался на эвакуацию, за пару метров возле меня. Все были в укрытиях. Личный состав, которому я прикомандовал занять оборонительные позиции и в укрытие, они исполнили мой приказ, но я, к сожалению, добежать не смог. Поймал пару осколочек. До лікарні бійця доставили при свідомості та одразу направили до операційної. Надскладна операція тривала близько 3,5 годин. Робили її спеціалісти обласної офтальмологічної лікарні. Уламок з ока Юрія медики витягли. Та, на жаль, повністю зіру захисника не відновиться, кажуть фахівці. Перші сутки після операції удовлетворительне стан глаза, однак він не бачить центром глаза, центральним зренням. У нього зберігано периферичне зрення. На сьогодні він бачить і вважає пальцы, ну, периферии, поскольку, потому что осколок как раз поразил ту центральную макулярную область. Прооперували бійцю і стегно. Зараз він під крапельницею. У Мечці розповідають, на щастя, пораненого оперативно доправили до лікарів. Тож після реабілітації він зможе не лише добре ходити, а навіть танцювати. У нього розбите бідро. Зробили повністю всю хірургічну обробку. Достали осколок. Ушили сосуды, которые были разрушены. И в настоящее время переливаются препараты, которые поддерживают баланс крови. И самое главное, что все, начиная от полевого госпиталя до больницы Мечникова, все медицинские подразделения сделали все вовремя. Нині захисникові набагато краще. Він поступово відновлює свої сили. Каже, єдине, що засмучує – відсутність поряд дружини та дітей. Чоловік з Івано-Франківська, тож побачення з ними через карантин неможливе. А після одужання він знову на передову. Однак зустрічі з рідними чекає з великим нетерпінням. Після лікарні повернуся назад в строй, а вже після виходу з сектора, тоді вже додому, відпуск, діти. У мене їх троє, понянчитися надо. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».